Від початку повномасштабного вторгнення дитячі садочки та школи практично усієї Хмельниччини стали другою домівкою внутрішньопереміщених осіб. Це було першим і найскладнішим викликом у 2022 році. Проте із ним вдалося впоратись завдяки волонтерам та децентралізації влади. Під час літніх канікул освітянам довелося облаштувати укриття. Їхня наявність дала змогу розпочати навчальний рік у змішаному форматі. Майже 90% закладів освіти Хмельниччини отримали дозвіл на очну форму навчання, тому що були облаштовані необхідні безпекові умови, тобто укриття, сигналізація відповідна і все те, що дало змогу дітям хоча б декілька тижнів, декілька місяців у році вчитися, спілкуючись зі своїми друзями і вчителями. Не дивлячись на усі перепони і труднощі, випускники 2022-го показали високий рівень знань. 15 випускників цього року отримали 600 балів по національному мультипредметному тесту, і ще більше 60 осіб отримали 400 і 200 балів. Тобто, незважаючи на складні умови, все рівно діти гарно вчаться. Із допомогою Міністерства освіти і науки України та за сприяння міжнародних донорських фондів під кінець року навчальним закладам передали більше 500 канцелярських наборів та понад 1700 ноутбуків.